Ще 20 років тому співробітникам служби оперативного реагування годі було мріяти про комп'ютери. Диспетчери працювали зі звичайними телефонами, записуючи усі виклики на папері. В основном мы занимаемся аварийными ситуациями, подсказываем или помогаем вызвать аварийную службу, или же подсказать, кто этим занимается, в зависимости от рода аварии, от характера. Плотно сотрудничаем со службами МЧС, полиции, всеми ЖЕКами, коммунальными предприятиями города. На телефоні дзвінки миколаївців цілодобово відповідають два диспетчери. Саме вони фіксують аварійні ситуації та спрямовують до відповідної служби. Скажіть, будь ласка, це перший раз. А розповім, це там в кінці Совєтська, ось це он там? Да, Адміральська, 20. Дмитро Зорін працює у службі оперативного реагування майже з моменту її створення. За час роботи чоловік встиг побувати у різноманітних ситуаціях. Постоянно идут звонки, конечно, очень напряженный период это идет с начала отопительного сезона. Здесь все линии можно назвать красными. Здесь просто не хватает двух рук отвечать, записывать, фиксировать, передавать. Это вот когда идет отопительный сезон. Это очень напряженный. Сейчас рабочий режим идет. Щоб не відставати від сучасних користувачів, служба 1588 постійно вдосконалюється. Служба оперативного реагування 1588 планує розширюватися. На майбутніх диспетчерів вже чекають новенькі телефони. Департамент. Директор департаменту житлово-комунального господарства Андрій Палько ще минулого року почав впроваджувати сучасний підхід до координації роботи служби оперативного реагування. Это создание более глобальной, единой оперативной службы, которая будет реагировать на все ситуации в городе, вне зависимости от их направления. Провели дополнительно IP-телефонию, купили IP-телефонию оборудование, на сегодняшний день оно настроено и запущено. Сейчас запущена еще страница в Фейсбуке, и люди тоже обучаются, потому что тоже, помните, для них это новое. Наразі співробітники департаменту житлово-комунального господарства ведуть переговори стосовно закупівлі сучасного програмного забезпечення. Поява спеціального софту та введення у штат двох нових диспетчерів стане початком на шляху до формування окремого професійного кол-центру. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.